Добрий вечір. Час новин на АТР. Сьогодні 4 квітня, понеділок, це 767-й день анексії Криму. 33 людини загинуло в Нагірному Карабаху за вихідні. Таку інформацію надало управління ООН з координації гуманітарних питань. За інформацією неофіційних джерел, постраждали не менше 200 людей, як серед військових, так і серед мирного населення. На території, де проводяться бойові дії, проживають близько 14,5 тисяч людей. ООН відзначає, що єдиною гуманітарною організацією, якій вдалося отримати доступ в зону конфлікту, став Міжнародний комітет Червоного Хреста. Вранці 2 квітня Вірменія оголосила про наступальні дії Азербайджану. Баку нібито перетнув лінію розмежування між Азербайджаном і його окупованою частиною Нагірним Карабахом, що фактично контролює Вірменія. 3 квітня Азербайджан в односторонньому порядку припинив бойові дії. Конфлікт між вірменами і азербайджанцями у Нагірному Карабаху почався ще до розпаду СРСР 1988 року. Вірменія за військової підтримки Москви на початку 90-х окупувала 20% території Азербайджану. Баку не відмовиться від своєї принципової позиції, але розглядає можливість припинення вогню і спробує розв'язати конфлікт мирно. При цьому надалі зміцнюватиме армію. Це найбільш масштабні військові дії з боку Азербайджану від моменту припинення вогню у 94-му році. Терор проти незгодних. Так прокоментувала затримання кримських татар в анексованому Криму прес-секретар Міністерства закордонних справ України Мар'яна Беца. Про це вона написала в своїй сторінці Твіттер. 1 квітня в селі Піонерське з кафе «Багдад» 35 кримських мусульман були вивезені невідомими в масках до центру протидії екстремізму. Ніхто з нападників не представився, жодних посвідчень не пред'являли. Прокурор російської адміністрації Криму Наталія Поклонська заявила, що таким чином силовики проводили профілактичні заходи в нічних розважальних закладах. В самом кафе очевидцы говорят, что, конечно, вели себя по-хамски. Это был мат постоянный стоял, постоянно угрожали. На одного из тех, кто там был, пытались, когда он начал спрашивать, кто вы такие, один из сотрудников, который там был, пытался его ударить, либо делал вид. То есть я считаю, что это была такая определенная провокация. Вот, то есть вели себя вот так они, довольно-таки дерзко, нагло и по-хамски. Это незаконно. Это начиная от момента задержания, от того, что они там устроили личный досмотр и обыски машин, то есть проводились без понятых, без протоколов, обыскивали машины посетителей, открывали багажники, открывали салоны, рылись в этих машинах, потом пригласили какую-то женщину, она там осматривала на момент там, наркотического опьянения, проводила визуальный осмотр. Ни одного протокола не было составлено. Когда требовали составить протокол, хотя бы задержание там или какой-либо, был дан ответ, что нам руководство сказало никаких протоколов не составлять. Вже 2 роки мешканці будинків по вулиці Правди в Севастополі живуть без прописки. Забудовник у лютому 2014 року видав мешканцям ключі від квартир, але досі не увів будівлю в експлуатацію. Мешканці не можуть влаштуватися на роботу, оформити необхідні довідки, бо не мають реєстрації. Вони зверталися в прокуратуру до місцевої влади, намагалися штурмом брати офіс забудовника. За словами громадських активістів, севастопольські забудовники не поспішають працювати в російському правовому полі і не оформлюють право власності на сплачені мешканцями квартири. Проживаю в этом доме с февраля месяца 2014 года. Получил, как и все, документы о том, что государственная комиссия приняла этот дом. И вот 2 года живу без прописки. Вот законопослушный гражданин, но являюсь как бы бомж. Не могу оформить ни материнский капитал, ни детские пособия по уходу за ребенком. Вот 2-й ребенок родился. И то есть любые, какие бы то ни было льготы я получить не могу. Муж у меня не имеет, мы уже больше года живем без регистрации, то есть муж никуда не может устроиться официально на работу, то есть куда бы ты ни приходил, люди видят, что нет в паспорте прописки, и то есть автоматически получается отказ. Скажу вам грустную статистику. Единственный застройщик на сегодняшний день соответствует этим требованиям. Напомню, 2 года мы уже живем в правовом поле Российской Федерации, но при этом добиться от застройщиков выполнения российского законодательства у правительства не получилось. Маленькій кримчанці Алієві Ельвіні терміново необхідна допомога. Спільнота кримсько-татарські волонтери закликає небайдужих допомогти 9-річній дівчинці, яка страждає нейробластомою заочеревинного простору. Дівчинці необхідний препарат Ірінотекан, мінімум 6 флаконів. Всі витрати на лікування і контроль за пухлиною лягли на плечі батьків.
Провідні клініки від дитини відмовилися, пославшися на те, що їй вже надано лікування. Добровільні пожертвування на придбання життєво необхідного препарату можна перераховувати на картку мами Алієвої Зікіє. Номер рахунку ви бачите на вашому екрані. Кримчани масово розпродають автівки у Херсонській області. У зв'язку з обов'язковою перереєстрацією автомобілів в анексованому Криму багато автовласників вирішують продати свій автомобіль замість заміни документів на авто. Через ажіотаж херсонські автоцентри жаліються, що ціни на авто знизилися на третину. Прямо вот здесь, перед зданием администрации, подъехала крымская Mitsubishi Lancer. Вот. У нас она здесь стоила в порядке до 10 тысяч долларов. Они с радостью продали за 7600. Мерседес вот сегодня, Мерседес С-класса 2000 года. Где-то, он больше 10 тысяч должен стоить. Тут его торгуют за 7 тысяч долларов. Да, немножко упало, местные недовольны, те, кто, для кого это был бизнесом, так грубо сказать. Но они стараются перекупить, сбивают цену крымчан еще ниже, но те держатся. У кого есть возможность держаться, те держатся. Тех, у кого уже поджимают сроки, они уже по бросу, будем так говорить, ценам продают. И наши соотечественники этим пользуются. У зоні проведення антитерористичної операції ситуація залишається напруженою. Бойовики понад 20 разів атакували позиції українських захисників. Незаконні бандформування використовували міномети, гранатомети та великокаліберну зброю. На сході України збройне протистояння за територією Донецької та Луганської областей триває. Бойовики російсько-терористичних бандформувань здійснили 23 обстріли українських захисників. Зокрема, на Донецькому напрямку – 16, на Маріупольському – 5 та 2 на Луганському. Одним із найпомітніших на мапі бойових дій населених пунктів залишається Авдіївка. Саме тут, по позиціях наших сил, було завдано 6 вогневих ударів із ворожих мінометів. Поєднуючи заборонену зброю калібру 120 та 82 мм, незаконні збройні формування посилювали інтенсивність вогню стрільбою із автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Обстріли бійців Збройних сил України на цьому напрямку також відбулися із кулеметів великого калібру в районі Майорська, а із ручних та автоматичних гранатометів у напрямках Луганського, Зайцевого, Опитного, Новгородського та шахти Бутівка. На Маріупольському напрямку бойовики нанесли вогневий удар із мінометів по захисниках Широкіного. А на Луганщині, використовуючи своїх снайперів та вогонь зі стрілецької зброї, обстріляли Трохізбинку і Станицю Луганську. З метою утримання займаних районів оборони сили АТО 4 рази відкривали вогонь у відповідь на ворожі провокації, використовуючи виключно стрілецьку зброю. У Нідерландах зелені чоловічки окупували Крим. Активісти голландського руху «Молоді демократи» символічно окупували розташоване в їхній країні маленьке село Крим, приїхавши на танках із прапорами. У записаному ролику вони закликали співвітчизників підтримати угоду про асоціацію України з ЄС і протистояти загрозам путінської Росії. Батьки кримсько-татарських дітей зустрілися з головою меджлісу Рефатом Чубаровим. Мета – зробити навчання рідною мовою доступнішим. Шукали компроміс і шляхи вирішення. Детальніше в сюжеті. У Києві більше кримсько-татарських дітей, проте рідну мову вивчають лише 35 учнів. Дети наши ходят по субботам и по средам на занятия, нас это устраивает. На сегодняшний день такая схема, такая система, она, в принципе, я считаю, что она работает. Наши дети изучают язык, они не забывают его, они изучают национальный танец, музыку. У школи готові відкривати національні класи. Утім, для цього потрібно щонайменше 20 дітей одного віку, що унеможливлює викладання кримськотатарською.
Зараз питання за педагогічним складом, саме є знавцями кримсько-татарської мови, фахівцями інших предметів, які можуть викладати на кримсько-татарській мові. За цим питання основне. А щодо готовності школи, да, ми готові і радо їх приймемо. І відкриємо такий клас. Кримські татари розпорошені по Києву, і возити дітей з одного кінця в інший для більшості батьків незручно. Образование ребенка в первую очередь, школу, качество преподавания, а потом квартиру, ну, что грех, снимем там, где найдем эту школу. Если завтра здесь откроется национальный класс, то, может быть, и компактность проживания появится. Формат суботніх та недільних шкіл наразі єдино можливий, але такі навчання варто відкривати в різних кутках Києва, кажуть батьки. У вас есть некая группа, которую вы формализовали, и мы начинаем работать. Я не хочу сказать, что с первого дня, но постепенно многие, то, что вот вы сейчас вынашиваете в голове идеи, они смогут их реализовывать. Ближче до канікул у Києві планують відкрити кримськотатарський табір, аби під час відпочинку діти не забували рідну культуру. Мы уже начали нарабатывать, чтобы на базе этой школы мы могли бы сделать уже в июне месяце вот такой лагерь, где будет чисто вот крымско-татарская группа, где будут постоянно они здесь находиться. Но мы знаем, что наши дети вместе, они постоянно под присмотром. Точної кількості кримськотатарських учнів в українській столиці наразі ніхто не рахував. Ельвіна Сидбулаєва, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Кримчанка знов завоювала 2 золота та ще й срібло і бронзу. Українська гімнастка з Сімферополя Ганна Різадінова успішно виступила на етапі Кубка світу, який проходив в італійському місті Пезаро. Бронзову медаль Різадінова здобула в багатоборстві. При цьому кримчанка кваліфікувалася в усі 4 фінали дисциплін. В результаті заключний день етапу Кубка світу приніс українці ще 3 нагороди. Срібло гімнастка здобула у вправі з обручем. З м'ячем Різадінова показала кращий результат. Ще одне перше місце посіла у вправі зі стрічкою. Наступний старт Різадінової очікується 6-8 травня на етапі Кубка світу у французькому Корбель-Ессоні. Кримсько-татарський гурт «Шатур-Гудур» дебютував у Києві. Вони грають у стилі етно-панк-рок і співають винятково кримсько-татарською мовою. На концерті «Шатур-Гудура» побувала наша журналістка Ельвіна Саїдбулаєва. У залі музичного клубу «Діван» немає де встати. «Шатур-Гудур» зібрав на свій перший концерт чи не всю кримсько-татарську молодь Києва. Урал Дага, Айшем, Учме Дакарга – відомі народні пісні, що їх співають у кожній родині. Шатур-Гудур не псував народні мелодії, утім фольклорні пісні лунали по-новому. Ще з моменту заснування гурту музиканти приділяли увагу соціальним темам. Депортація, повернення і неповірення кримських татар – головна тема власних пісень «Шатуру». А тематика их, конечно, в первую очередь социальная и личная. Это о проблемах крымских татар, естественно, о внутренних проблемах, не только при влиянии внешних факторов, которые происходят. Серед 18 композицій лише одна про кохання. Є автор, наймолодший учасник і соліст гурту Муслім. Больше любви в нашем творчестве нет. Шатур-Гудур означає «шум, гам, дим стовпом». Група отримала широку популярність після прем'єри пісні на радіо Мійдан ФМ і виходу кліпу на АТР ще в деокупації Криму.
Я приехал со Львова, я специально сегодня приехал на Шатур-Гудур. Для меня это очень важно, что в столице Украины звучала крымско-татарская речь, песни на крымско-татарском языке. Я был очень заражен атмосферой, мне очень понравилось. Ой, здорово было, вообще классно. На татарском. Феерично вообще, безумно круто. Мне понравилась атмосфера сама. Никогда не было такой группы, мы не слышали. Я очень довольна, что я узнала о ней. Найближчим часом Шатур-Гудур заспіває у Львові та у Польщі на фестивалі «Джаз на Одрі» у Вроцлаві. Ельвіна Сидбулаєва, Едем Сеттаров, Іслам Пінка, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Дізнавайтеся більше о 19:30 у випуску «Заман» з Ельдаром Курцейтовим. Будьте з нами. До побачення.